Знайти нові образи та форми відтворення у мистецтві, при цьому не втративши наші кращі традиції текстилю. Таке завдання постало перед студентами Львівської національної академії мистецтв. Філософію своїх відчуттів Аліна Звіздецька втілила у серії виробів з ткацтва. Аби художні роботи можна було краще зрозуміти, приправляє їх своєю авторською поезією. Вечір такий, листопадово пізній, мов тиша в забутому вогкому лісі, каро-зелений. Чорним волоссям сповзає крізь місяць і розцарапує вицвіле небо гіллям безсмертя. Як митець, я вважаю, що мистецтво потрібно найкраще проявляти для глядача симбіозом різних технік, різних видів мистецтв. В даному випадку це є поезія і текстиль, ткацтво. Викладачі розповідають, вони виховують у своїх підопічних мислячих митців та умілих майстрів, тож техніки виконання використовують різні. Наша академія дуже давно поділила кафедру на дві спеціалізації – ткацтво і вибійка. Сучасні технології дають шанс використовувати різні технології, тому вирішено на п'ятому курсі наближатися до використання різних технологій і авторських. І ми тут бачимо, наприклад, Оленки Сірої робота, і пластик, і вишиття, і якісь нагромадження. Тобто художник для виразу художнього вибирає ті засоби, які вважає доцільними в даній ситуації. Цю експозицію присвятили цілій плеяді ювілеїв, адже цьогоріч Острозька академія відзначає своє 440-річчя, а Львівській національній академії мистецтв виповнюється 70 років, також 20 років вже існує міжнародний етномистецький проєкт «Екологічний ракурс», в рамках якого студенти й презентують свої кращі роботи. В Острозькій академії цю виставку відкрила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Це неймовірна естетична насолода і я навіть не очікувала, що стільки отримуєте позитивних емоцій. І це, пане ректоре, ви вмієте наводити такі партнерства, такі мости, коли Академія мистецтв Львова тут робить цю виставку. В рамках виставки майстри продемонстрували і свою колекцію одягу. Поєднувала дві тканини різні, фабричну і ручної роботи, орнаментової ткані, а дещо дошити, тому що не завжди по технології виходить дрібні речі зробити. Надихалася керамікою народною, такими розписами, як гжельські розписи є, але просто змінила колористику. Так майстриням Львівської національної академії мистецтв вдалося не просто зберегти кращі традиції народної культури Гуцульщини, а й продемонструвати свої символи ідентифікації та філософські заглиблення в особистість. Переконатися у цьому можна, відвідавши виставку у підземній галереї. Діятиме вона до початку лютого. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.